прославляємо Бога. Тому дякую всім, хто прославляв Бога в цій коляді, хто ще буде прославляти тиждень до Воскресіння. Нехай Господь Бог всіх винагородить, всіх благословить. Але й так само дякуємо всім нашим колядникам, і тим, хто зранку колядує, і тим, хто в обід. І пані Наді, яка була організатором, чи тим, хто з ким, до кого всіх зголошувалися.